Рухаємося далі. Далі будемо говорити про українську енергетику. З нами на зв'язку Герман Галущенко, міністр енергетики України. Пане Галущенко, доброго дня. Доброго дня. Вітаємо. Завершився опалювальний сезон, який, очевидно, був найскладнішим в українській історії. Які його підсумки? Ну, те, що він був дійсно найскладнішим, я думаю, не тільки в українській історії. На жаль, ми пройшли те, що жодна країна світу ще не проходила, і опалювальний сезон під щоденними обстрілами, які, я хочу нагадати, почалися 10 жовтня, і юридично 15 квітня ми закінчили вже опалювальний сезон. Насправді, ну, що, знаєте, підсумок ключовий цього опалювального сезону – те, що ми вистояли, те, що енергосистема зберегла стійкість, попри ті масовані удари, постійні атаки. Те, що ми, незважаючи на цей терор, який почався якраз з перших днів опалювального сезону, ми зберегли постачання електроенергії, постачання газу. І те, що ми сьогодні на вже виході з опалювального сезону маємо такі надійні ресурси з точки зору вугілля і газу, які нам допоможуть підготуватися відповідним чином до наступного. Пане Германе, а якщо підсумовувати складну осінь і не менш складну зиму, то яких збитків зазнала наша енергетична система? Ви знаєте, ну тут є вже оцінки відповідні Світового банку, і насправді ми підтверджуємо ці цифри з точки зору тої інформації, яка є від цих учасників енергоринку. Тобто мова йде про близько 11 мільярдів доларів, це такі безпосередні збитки, але, знаєте, на жаль, дуже багато цифр можуть змінюватись, тому що, наприклад, ми не можемо зараз оцінити ті збитки або ті кошти, які нам потрібні будуть для відновлення роботи в енергосистемі Запорізької атомної станції. Тобто це можливо буде зробити тільки після того, як ми виженемо звідси окупантів. Тому, ну, насправді, це, я би так сказав, попередня оцінка виглядає саме так, але ці цифри будуть змінюватися. Щодо ситуації на Запорізькій атомній електростанції, ви сказали про те, що вона там погіршується. Я маю на увазі ситуація. Що відбувається сьогодні на об'єкті? Як поводяться російські окупанти? Що вони роблять з персоналом станції? Ну, ви знаєте, насправді вони поводяться, як вони поводяться, як звичайні, я не знаю, варвари, напевно, це таке ближче слово до того, як вони поводяться з нашим персоналом, тому що насправді люди працюють під постійним тиском, фактично з перших днів окупації. І питання в тому, що цей тиск, він є не тільки там психологічним, а цей тиск є і фізичним, і є факти побиття прилюдне наших співробітників, є факти, коли люди зникали на певний термін. Є ситуації, коли, ну, наприклад, ми підключали того самого директора МАГАТЕ Рафаеля Гросі для того, щоб звільнити директора станції нашого, який зник, тоді був відвезений там до Катівні. Тому насправді, ну, ситуація дуже складна. Це з точки зору, перш за все, умов роботи персоналу. А ви розумієте, що це люди, які безпосередньо приймають рішення, які впливають на ядерну та радіаційну безпеку. А другий момент, безумовно, це сама експлуатація станції, тобто технічний стан або ті технічні рішення, які приймаються з точки зору експлуатації станції. І ми теж бачимо, і це, до речі, так само підтверджується інспекторами МАГАТЕ, які є на площадці, про те, що ті рішення, які сьогодні приймаються, вони не направлені на нормальну роботу станції в подальшому. Ну, тобто ми бачимо, що, можливо, є таке бажання передати нам її в неробочому стані. Зокрема, через те, що росіяни не бажають вивести ситуацію довкола захопленої ними ЗАЕС варварського у цивілізоване русло, Європа сьогодні говорить про запровадження санкцій, ймовірно, проти російської атомної енергетики в наступному 11-му пакеті санкцій. Хочу вас поцікавитись, як Україна задіяна у вирішенні цього питання і як ви оцінюєте перспективи того, що ці санкції зрештою будуть накладені з огляду на те, що багато країн, в тому числі європейських, досі залежні від російської атомки? Ви знаєте, ну, ми постійно адвокували це питання санкцій, і якраз
на всіх зустрічах там це питання піднімали із міністрами енергетики ЄС і постійно обговорювали це з нашими колегами Сполучених Штатів. До речі, Сполучені Штати вже запровадили санкції до ряду підприємств, пов'язаних з корпорацією Росатом, і теж проявили лідерство в цьому. Дуже важливо, і я впевнений, що в наступному пакеті ці санкції в тому чи іншому вигляді будуть відображені. Тому що ключовий наш посил був про те, що неможливо робити вигляд, що нічого не відбувається з точки зору тих дій, які росіяни здійснили в Україні щодо атомних об'єктів. Ну, хочу нагадати, перший день великої агресії вони захопили Чорнобильську станцію, з 3 на 4 в ніч березня вони захопили Запорізьку станцію. Повне ігнорування всіх міжнародних інструментів, повне ігнорування рішень того самого МАГАТЕ, ради керуючих МАГАТЕ. Тому це єдина галузь енергетична, яка сьогодні не зазнала санкцій від цивілізованого світу. Тому дуже важливо, що це вже зараз обговорюється, і ми дійсно про це з багатьма міністрами, колегами говорили. Зокрема, і от нещодавно ми зустрічалися з Хабаком, досить детально говорили. І Німеччина якраз виступила за те, що це має бути в наступному пакеті. Я впевнений, що ці санкції будуть, і в найближчому майбутньому, навіть незважаючи на залежність, яка є сьогодні, перш за все, від постачання ядерного пального, але Росії не буде місця на цивілізованому ринку атомних технологій.